Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт» в студії Олег Ендріксон. Президент американської промоутерської компанії Fight Promotions Макс Альперович повідомив, що наступний бій перспективного українського середньоваговика Євгена Хитрова відбудеться наприкінці жовтня в рідному місті боксера – Кривому Розі. Ім'я суперника та точна дата проведення цього поєдинка будуть оголошені пізніше. Крім того, Альперович повідомив, що турнір в Кривому Розі буде не єдиним боксерським шоу, організованим компанією Fight Promotions в цьому році в Україні. 26 вересня компанія планує провести вечір боксу у Львові. У Сумах прийшов Кубок України з самбо серед старших юнаків та юніорів. Криворізькі спортсмени здобули на цих змаганнях 4 золоті медалі. У списку чемпіонів – вихованці ДЮСШ номер 9 Ілона Марандіна та Юлія Юрченко, Данило Шевченко з СК «Молодість» та Катерина Москальова з «Сімки». Крім золота, у криворізьці в активі ще 3 бронзові нагороди. Привезли із Сум гарний настрій і наші футболісти. Гравці команди «Гірник». Про всі перипетії, які проходили на футбольному полі у матчі з ПФК «Суми» у сюжеті Ігоря Кононенка. Забігаючи наперед, слід сказати, що кінцівка цієї гри була гідна найкрутішого трилеру, де, здавалося, гірники не мали жодного шансу на прийнятний для себе результат. Але виявили бійцівський характер і занесли до свого активу вистраждений бал. Хоча початок гри і був за гостями, але втілити свою перевагу голи у першому таймі вони так і не змогли. Близькими до того, аби розписатися у воротах сумчан, мали по черзі Ситала та Боровський. Але у завершальній стадії так наші футболісти були неточними. Наприкінці першої половини гри Ямполь двічі потурбував воротаря Важи, але той був у рамці бездоганним. До цього моменту господарі вже вели у рахунку. На 23-й хвилині зустрічі Лебеденко вдало виконав вирок з 11-метрової позначки. Початок другого тайму зовсім приголомшив гостей. Нападник сумчан Єрмаченка виважився на дальній постріл з 25 метрів. М'яч по-зрадницьки підстрибнув перед Гановим і влетів у сітку. Здавалося б, видалення через 2 хвилини нудного і зовсім поховає настрій гірників на благополучний для себе результат. Але так не сталося. Наша команда останні 15 хвилин провела на половині суперника і спромоглася таки на диво. Спочатку Ситала скоротив рахунок, майстерно виконавши пенальті, а вже на першій доданій хвилині Рябов відгукнувся на пас Гоздевича і вдало замкнув гольову передачу. 2-2 – бойова нічия і маса позитивних емоцій, які, напевно, знадобляться на наступні ігри. Головний тренер команди «Гірник» Геннадій Приходько на післяматчевій прес-конференції сказав таке. Перший тайм грали, я скажу, неплохо, створювали дуже багато гольових моментів. Считаю, в первом тайме 5 чисто голевых моментов, которые должны были забивать. Ну, пропустили гол с пенальти. Разбирали этот момент. Стандартное положение. Ну, чуть-чуть наш игрок неправильно сыграл в этом моменте. Ну, потом где-то во втором тайме вышли обратно, начали создавать голевые моменты, забить не можем. Я думал уже, Бог сегодня от нас отвернулся, но пропустив второй мяч, ребята проявили, можно сказать, горняцкий характер. Наш криворожский. Вытянули такую непростую игру, играя в десятером, забили 2 мяча, можно сказать, спасли матч. Наступну гру «Гірник» проведе вдома 5 вересня. Суперник – ФК «Тернопіль». У Черкасах на базі дитячого літнього табору «Дахнівська Січ» пройшли спортивні збори з «Фунакоші» «Шотакан карате». Побували на них і криворізькі спортсмени та ще більше 300 кращих каратистів з усієї України. Подробиці в сюжеті. Протягом 10 днів 24 вихованці Криворізької школи з Фунакоші «Шотокан карате» підвищували свою спортивну кондицію на літніх зборах у Черкасах. 3 тренування на день у малюків і 5 у дорослих спортсменів. Тренер каже, що такий насичений тренувальний процес виснажив спортсменів, проте і допоміг розкрити їхній прихований потенціал. Основные тренировки проводили лучшие тренера України, которые занимаются именно подготовкой сборной страны. Более 300 учасників лагеря 10 дней проходили очень серьезный подготовительный процесс именно по правилам Фунакоші Шотокан карате и GKA карате. Під час змагань, які теж влаштували у таборі, криворізькі каратисти показали відмінний результат, завоювавши 36 медалей, серед яких 19 золотих, 15 срібних і 2 бронзові. Для мене соревнования були тяжелі, тому що вони проходили не в залі, а в неудобній обстановці. Были соревнования на траве, и нам было непривычно. Для меня в целом прошли эти соревнования интересные, потому что были противники новые. Традиційно літній табір закінчився плановою атестацією на білі кольорові пояси та дани. Цього разу екзаменувались 20 криворізьких спортсменів. Майже всі на відміну. Катерина Барабаш успішно склала іспит на перший дан. Я единственная представительница из Криворога, из Украины, сдавала на первый дан. И поэтому было очень тяжело,
вся аттестационная комиссия, все члены аттестационной комиссии было сосредоточено внимание только на мне. Поэтому были видны даже мелкие ошибки, поэтому говорили все ошибки, все проблемы, которые в дальнейшем будут исправляться, и будем над этим работать. Нині каратисти готуються до чемпіонату України з фунакоші шотокан карате, який відбудеться у Львові. Криворізька федерація планує відрядити на ці змагання більше 40 спортсменів. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. Щасти!